верни, що сіяна живі сади. Подлазиш, рушиш місце у серцю моє, бо вона прагнена. Подносиш свечу, подносиш свечу, остави мій. Макарсіна! Одлазиш, одлазиш, рушиш мі све! Пролече! Одлазиш тречу! І он же таки решиш, що добре розумієш? Макарсіна! Не удаш тей вазу, розумієш? Фальш вазу! Ева, так и с цигалайку я знам да си ты Екстра, нена, екстра жена. Fuck yeah, бате, остави ми макар слину, бате, ако не и сира.